Всім доброго і бадьорого ранку. Катерина Іванова, Євген Барков. І це ранковий настрій. Всім привіт. Друзі, прокидайтеся, робіть смачну каву і гайда до екранів дивитися програму «Ранковий настрій» на телеканалі «Київська Русь». Ти бачиш, що нам сьогодні є про що розповісти. А до слова, сьогодні 5 листопада і день, знаєте, і в історії, і в принципі обіцяє бути досить насиченим. Ну що, про що сьогодні розкажемо нашим глядачам? Ну, по-перше, що важливе особисто для мене, і так торкається мого серця, це день народження геніальної жінки-режисера Кіри Муратової, авторки і творця мистецтва, авторського кіно. Про те, що важливо сьогодні киянам, і торкається серця і наших ніг, це те, що рівно 84 роки тому кияни почали вільно пересуватися тролейбусами, і ще одна дата пов'язана з транспортом, тому що 5 листопада 1953 року було відкрито міст Патона. І це, до слова, також визначна споруда, бо це перший у світі суцільно зварений металевий міст довжиною 1,5 кілометра. До речі, Женю, а ти хотів би колись щось зварити з металу? Ти знаєш, я краще б зварив борщу, картопельки або макарон, або ще чогось смачненького. Ну, давай подивимося, що нам приготувала рубрика «Просто і смачно», і, можливо, потім зготуємо, зваримо шедевр. Давай. Дуже смачна і проста справа, як завжди. Кожна людина може її приготувати без жодних проблем. І, до речі, можна навіть зробити святковий стіл сьогодні, адже із Днем Янгола 5 листопада ми вітаємо людей з такими іменами, як Єлисей, Ігнатій, Єфросинія, Максим, Никіфор та Яків святкують сьогодні. До речі, якщо у вас народилася дитинка, ви можете назвати її одним з цих імен. Чому б ні? Тим паче, що набагато простіше потім
будущем буде визначати той самий день Янгола. І день народження в один той самий день. А, до слова, про 5 листопада. У церкві 5 листопада вшановується пам'ять Якова Молодшого, одного з 70 апостолів, якого називали братом Господнім. А ти знаєш, Женю, що припускають, що саме цей Яків є автором Євангелія від Якова, де є знаменита фраза з Біблії, що віра без діл є мертвою. Якщо ти щось говориш і віриш, але нічого не робиш, то це не має ніякого сенсу. Я дуже люблю цю мудрість. І давайте подивимося у сюжеті, ким же насправді був цей чоловік Яків. Святий Яків. Перший апостол, якому з'явився Ісус Христос після воскресіння із мертвих. Церква називає його братом Господнім, бо апостол Яків був сином праведного Йосифа від першого шлюбу. Яків вів суворе подвижницьке життя, не пив спиртні напої, обмежував себе в їжі і зручностях, багато молився. Таких людей в Ізраїлі називали назореями, тобто людьми, які з дитинства присвятили себе Богу. Під час проповіді Христа Яків увірував в нього і став вести ще більш аскетичне життя. Після вознесіння Господа Яків був обраний до числа 70 апостолів і першим єпископом Єрусалимської церкви, яку очолював 30 років. За цей час він поширив і утвердив святу віру в Єрусалимі та по всій Палестині. Церковний переказ приписує апостолу Якову складення найдавнішого чину божественної літургії. Також апостол Яків написав соборне послання до всіх ізраїльтян. Головною його метою було зміцнити віру і підтримати новонаверених іудеїв, а також застерегти від помилки, що однієї віри досить для порятунку людини. Відома серед християн цитата «Віра без діла мертва» – саме з послання святого апостола Якова. Як і багато апостолів, Яків був убитий. За життя він користувався величезним авторитетом і завдяки своєму благочестю навернув до християнства безліч іудеїв. Книжники і фарисеї насторожилися і вирішили вбити святого. Іудейський архієрей разом з іншими фарисеями вивів Якова на дах храму для проповіді людям. Але коли апостол заговорив про Христа, скинули його вниз. Там його скаліченого кровожерний натовп добив камінням. Тіло апостола-мученика поховали на тому ж місці біля храму. Ну що, сподобався мультик? У нас є ще таких багато, тож дивіться програму «Ранковий настрій щодня» і повертайтеся в дитинство. І всім натхнення, тому що ми будемо тепер вже дорослим говорити про цікавий контент, хоча дітям, можливо, теж сподобається, тому що повертаюся в 5 листопада, але вже в 1953 рік, бо тоді кияни і гості міста святкували досить визначну подію. Відкрили міст Патона. І це вау, як приголомшило, тому що є кілька причин цьому радіти. По-перше, міст Патона – це унікальна споруда, ну, яка з'єднала лівий і правий берег, і стало всім простіше пересуватися. Так, об'єднання – це завжди дуже добре, це така романтика. А по-друге, це дійсно унікальна інженерна споруда, якої не було в світі аналогів до цього, і саме Патон збудував цільнозварний металевий міст довжиною в понад 1,5 кілометри, і дехто навіть не вірив, що таке можливо, але показали, що можливо. Сьогодні ми запросили до студії гостя, який розкаже все про міст Патона і, власне, про особу самого Патона. А поки що дивіться сюжет, який міст вікінгів побудували в Данії. З останнім ударом молотка у столичному регіоні Данії завершився унікальний проєкт. Тут упродовж 3 років будували міст вікінгів. Він вийшов найдовшим у світі серед подібних. Його довжина становить 700 метрів. Ми намагалися побудувати міст вікінгів так само, як це робили 1000 років тому. Інструменти і методи використовували такі ж, як і в давнину. Міст стоїть в історичному поселенні вікінгів у комуні Альбертслун. Цей міст дивовижний, бо він відкрив нам унікальні знання, як вікінги будували мости й дороги. Він ще дивовижний, бо показав, чого ми можемо досягти, коли об'єднуємося. Загалом конструкцію зводило понад 1000 майстрів, школярів і волонтерів. Попри те, що це мокрий дуб, робота важка. Сокира теж гостра, але потрібно докладати багато зусиль.
Міст сполучив музей вікінгів з місцями, де раніше археологи знайшли 48 могил представників давніх скандинавських племен. Тепер ми, напевно, знаємо, як його побудували. Це інженерне диво, і це така тяжка праця, яку навіть важко собі уявити. Міст буде відкрито для відвідування цілий рік. І повертаємося до теми мостів. Ти бачиш, що сьогодні нам, українцям, є чим пишатися. Бо нагадаємо, саме 5 листопада 1953 року було відкрито, напевно, один з найвизначніших мостів в Україні та й в світі – міст Патона. І в нас сьогодні є представник Інституту Патона. Ми запрошуємо до нашої студії Олександра Миколаєвича Корнієнко, доктора історичних наук, провідного наукового співробітника Інституту електрозварювання імені Патона. Доброго ранку, пане Олександр Миколаєвич, вітаємо вас. Доброго ранку. Зі святом. Проходьте, будь ласка, сідайте. Євген Оскарович, да, напевно, основоположник взагалі містобудування. Борис Євгенович, який зробив величезний вклад в розвиток мостобудування і все ж таки причетний до того, що міст Патона тепер стоїть, і ми його знаємо. Можете нам трошки більше розказати про цих людей і про їх історію? Ну, історія це починається з часів Петра І. Коли він задумав індустріалізацію Росії, такої от європейського складу, він поїхав у Європу і то ли в Шотландії, то ли в Голландії запросив суднобудівників, і серед них був Патон. Оскар Петрович був направлений російським консулом в Ніццу, це Франція, і там народився шоста дитина, син Євген Оскарович. Угу. Хотілося б наблизитись трошки до сьогоднішньої дати і до мосту Патона. Коли почалася взагалі історія будівництва? Мені здається, що в 40-му році так запланували збудувати новий міст? Значить, справа в тому, що до 30-го, до 29-го року він спроектував 40 мостів. Розумієте? Кожний рік мост 2-3. В тому числі мост в Києві імені Євгенія Бош, який замість цепного моста, що взірвали поляки. І йому на старість років, ну, 60 років, вдруг здумалось, а мости були кльопані. Він зрозумів, що треба самому розробляти технологію зварювання. Організував лабораторію, почав вивчати зварювання і дійшов до висновку того, що треба автоматично зварювати, а зварювали тільки вручну, автоматів не було. А вручну – це що? Це мистецтво. Розумієте? По каплі там метал переносить. 5 листопада 1953 року відкрили рух по одному з найголовніших і унікальних мостів Києва – мосту Патона. Будівництво моста почалося ще до війни, але залишаючи Київ фашисти, підірвали кожну з його опор. Після війни опори відновили, і міст був завершений до 10-ї річниці визволення столиці від німецьких окупантів. Названий він на честь відомого академіка Євгена Оскаровича Патона, який безпосередньо брав участь у будівництві цієї споруди через Дніпро. Тоді це був найбільший міст в Європі, завдовжки 1543 метри. Унікальний він ще й тим, що це перший у світі суцільно зварний міст. Монтаж всіх його елементів проводився за допомогою автоматичного електрозварювання. Це була революційна пропозиція академіка – відмовитися від клепаних з'єднань. Він вважав, що це дасть великі переваги в вазі, міцності і надійності. Але на той момент технологія монтажу моста із застосуванням зварювання була інноваційною та невипробуваною. Тому багато колег-інженера висловлювали свої побоювання. Однак Патону, який вже був засновником цілого інституту електрозварювання, вдалося наполягти на своєму і переконати не тільки колег,
але й представники влади. Київський міст повинен був стати тріумфом Патона і його лебединою піснею. Але вчений так і не побачив завершення будівництва. На жаль, це був останній проект академіка, адже до запуску мосту він не дожив 4 місяці. Споруду назвали у його честь, а сама церемонія перевірки і відкриття була надзвичайно пишною. Міст Патона став першим у Києві мостом через Дніпро, побудованим після війни. В ті роки його пішохідна зона стала улюбленим місцем для прогулянок киян та романтичних побачень. Це пан... Сам Євген Оскарович, а це Борис Євгенович. Це Євген Оскарович, а це Борис Євгенович. Борис Євгенович Патон. Подивіться, оце батько і син Патони. Скільки взагалі таких мостів у нас у світі? Ті фірми, які мали створювати складні інженерні конструкції, відповідальні конструкції, вони викупали у нас патенти, ліцензії. До слова, зараз тримаю табличку, вона сфотографована, Американської асоціації зварювання. Те, що перший суцільно зварений довжиною в 1540 метрів міст було споруджено в 1953 році. Його було виготовлено в майстернях, вживаючи 30% механічного скріплення та застосовуючи вперше новий метод з'єднання при допомозі зварювання, який пізніше дістав назву електрозварювання. Тобто, конструкція мосту, вона визнана взагалі навіть в Сполучених Штатах Америки. Це офіційний документ, це офіційний, дай, будь ласка, документ. Я покажу нашим глядачам на камеру. Це нам американці прислали таку грамоту. Це дуже вона почесно. Вона досі велика така, красива в натурі. Так. У нас зберігається, і це визнано видатною інженерною спорудою 20-го століття. Оце міст. Про інженерів. Олександр Миколайович нам поділився так трошки секретиком за лаштунками, що зараз Інститут Патона займається вже не тільки інженерією, а ще й займається медицинськими справами, про що ти казала. Я і сказала, так. Тобто ви розробляєте навіть методи зварювання внутрішніх органів. Розробили вже. Що? 150 тисяч операцій в Україні почалося ще в 92-му році. І це... Після того, як Борис Євгенович отримав травму ноги і йому зробили операцію. І коли він після наркозу, і він каже, так, а ми будемо зварювати. Ви розумієте, що це таке? Значить, Шалімов підтримав і почали це досліджувати. Скажіть, будь ласка, а це дорого взагалі, технологія ця дорога? Чи вона доступна кожному українцю? Доступна. Значить, і не тільки українцю, ліцензії купили. НАСА дуже зацікавилось, воно спонсором було навіть. Китай, зараз в Китаї відкрити філія інституту нашого, яке займається освоєнням оцього. В Індії і в інших странах, країнах. Значить. Бо зараз, ви знаєте, в Китаї є інститут Патона. Називається Патон Гуанчжоу. І декілька відділів вже працюють там. Бо тут нема потреби в цих технологіях. В Китаї вони зараз роблять ракетобудування. Це ми забезпечували тут. Так, ну що ж, залишається побажати, щоб в нашій країні з'являлися все більше і більше досягнень саме Бориса Патона сьогодні. І щоб наша країна, ну, скажімо так, можливо, більше трошки цінувала і більше звертала уваги і більше надавала можливостей для розвитку все нових і нових технологій. Але такі люди, вони рухають прогрес, вони рухають майбутнє. Маємо чим початися. Спасибо. Спасибо. І треба, щоб потреба була в нашій країні. Олександр Миколайович, дякую вам, що поділилися. Успіхів вам величезних у вашій роботі. Щоб ви не втомлювалися ніколи робити те, спасибо, що ви робите. Нагадаю вам, що сьогодні нас на інтерв'ю доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту електрозварювання імені Патона Олександр Миколайович Корнієнко. Ну, далі цікавіше. Лише кілька секунд і будемо продовжувати. Залишайтеся з нами.
Женю, мене завжди надихають люди, які можуть звести щось таке масштабне і велике. Проте, на жаль, не завжди людські споруди можуть стояти перед силами природи. До слова, саме сьогодні Всесвітній день поширення інформації про цунамі. А от які ще новини сталися у світі, ви дізнаєтеся з випуску новин, який для нас підготувала вже Діна Барнацька. Діно, які сьогодні новини? Доброго ранку, Женю, доброго ранку, Катю, доброго ранку, країно. На календарі 5 листопада і до найактуальніших новин. Україна експортувала рекордний обсяг пшениці, кукурудзи та ячменю. Прес-служба Національного наукового центру Інституту аграрної економіки повідомляє, що за три квартали 2019 року Україна експортувала майже 40 мільйонів тонн зернових, на більше як 6,8 мільярдів доларів. Найбільшими покупцями українського зерна є країни Африки, Азії і Європи. Компанія «Міжнародні авіалінії України» може стати банкрутом, якщо не вирішить питання боргів перед державою. Наслідок чого уже 16 листопада компанія скасовує рейси до Риги, Мінська, Амана і Пекіна. Частота польотів середньомагістральними маршрутами з Києва в Європу та Азію буде скорочена до одного разу на день. Уже в цьому році може початись тестування 5G. Його спільно проведуть шведська і українська компанії. Експеримент планують реалізувати в 6 містах – Києві, Одесі, Дніпрі, Харкові, Черкасах і Львові. Нацкомісія з регулювання зв'язку та інформації вже погодила заходи безпеки для випробувань інтернету п'ятого покоління, щоб уникнути ризику для здоров'я людей і тварин. Попередньо 5G в тестовому режимі планують запустити з 1 грудня 2019 року, але поки що затвердженого графіка немає. Apple попередила користувачів застарілих iPhone і iPad про можливе відключення від інтернету. Це може відбутися, якщо користувачі не оновлять свої пристрої до останньої версії програмного забезпечення iOS. Попередження стосується власників гаджетів, вироблених до 2012 року. Якщо не оновитися, то доведеться виконувати резервне копіювання і відновлення за допомогою комп'ютера. Служба освітнього омбудсмена офіційно запрацювала. Тепер кожен охочий зможе направити звернення та ознайомитися з інформацією про діяльність служби на сайті. За словами міністерки Ганни Новосад, є сподівання, що служба виправдає покладені на неї обов'язки та стане ще одним майданчиком для спілкування з учнями, студентами, їхніми батьками, педагогами та науковцями. Адже конфлікти – один з основних факторів, що заважає дітям нормально концентруватися на навчальному процесі та отримувати від нього користь. Служба має мінімізувати цей вплив і допомогти всій системі освіти стати успішною. Користувачі вже зараз можуть ознайомитися з базовими розділами сайту, де виписані права здобувачів освіти, батьків, педагогів та науковців. Там також розміщена контактна інформація, телефон, поштова та електронна адреса, за якими можна звернутися до освітнього омбудсмена зі скаргою, пропозицією чи за роз'ясненням. Безпосередньо працювати зі скаргами буде сам освітній омбудсмен та юридичний відділ служби. При цьому в її складі також передбачений відділ медіа та аналітики. До вирішення конфліктів залучатимуться також працівники психолого-методичної підтримки. 11 листопада земляни можуть спостерігати унікальну космічну подію – проходження Меркурію по диску Сонця. Така подія відбувається 13-14 разів за століття – з 15.36 по 21.04 за київським часом. Найменша і спритна планета опиниться між Сонцем і Землею. У цей час можна буде спостерігати, як по сонячному диску почне пересуватися Меркурій. Цей рух займе майже 6 годин. Якщо в цей час подивитися на Сонце в телескопі, то можна побачити, як крихітний чорний кружок повільно перетинає диск Сонця. В останній раз транзит Меркурія спостерігали в травні 2016 року. Наступний відбудеться аж у 2032 році. Наразі це усі новини на сьогодні. Залишайтесь з телеканалом «Київська Русь». Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Женю та Катю, бажаю вам хорошого продовження ефіру. Дякую, Діно, за актуальні новини, а ми повертаємося до того, що хотіли вам розказати, до особистостей, про яких хотіли вам сьогодні розказати. Так, загадкова, чарівна, зрозуміла далеко не всім, але від того не менш геніальна. 85 років могло б виповнитися сьогодні режисеру Кірі Муратовій. Сьогодні день її народження і про життя, нелегку долю цієї жінки, митця, ви побачите у нашому наступному сюжеті.
Кіра Муратова увійшла в історію кінематографа як автор неправильного кіно, фільмів парадоксів. Режисер піднімала гострі соціальні теми, зверталася до сюжетів про жорстокість, голосно міркувала про кордони моральності. А один з її улюблених мотивів – пекло на землі. Кіру Георгіївну критики звинувачували у чорнусі, але глядач з кожним новим фільмом все більше закохувався в цю талановиту жінку і її картини. Перший фільм «Короткі зустрічі» Кіри Муратової вийшов на екрани в липні 1967 року. У стрічі знялася сама Муратова. Головний чоловічий образ зіграв легендарний Володимир Висоцький. А другу головну жіночу роль зіграла вперше з'явившись на екранах Ніна Русланова. У масовому прокаті картина з'явилася лише через 20 років. Тоді її подивилися понад 4 мільйони глядачів. Його показали на міжнародному кінофестивалі в Сан-Франциско. В кінці 80-х років на екрани вийшов один з найвідоміших фільмів Кіри Муратової – «Астенічний синдром». Критики називали його шедевром песимізму і соціальним діагнозом. Та незважаючи на обмежений показ стрічки в Радянському Союзі, картина взяла «Срібного ведмедя» на Берлінському кінофестивалі та отримала премію «Ніка» в номінації «Кращий ігровий фільм». Світова прем'єра останнього фільму Кіри Муратової «Вічне повернення» пройшов на Римському кінофестивалі у 2012 році. Пізніше фільм став лауреатом премії «Ніка» за кращий фільм країн СНД та Балтії. Але не дивлячись на успіх фільму та схвальні відгуки критиків, після прем'єри картини Муратова заявила, що йде з кінематографу. В одному із своїх останніх інтерв'ю вона сказала: «Я взагалі вважаю, що більше не буду знімати кіно. Здоров'я уже не те, а цій роботі потрібно віддаватися повністю. Я її дуже люблю, але ця робота руйнівна для організму. Я вирішила, я закінчую». Кіри Муратової не стало 6 червня 2018 року, на 84-му році життя. Шкода, що йдуть із життя такі талановиті люди. А от чи буде їм гідна зміна? Ну, знаєш, бо це в мене можеш не питати, а можеш поставити це питання гостю, який вже чекає на те, щоб зайти у нас у студію. Заслужений працівник культури, кандидат історичних наук Віктор Гріза сьогодні у нас на гостинах. Вікторе, доброго ранку, раді бачити вас. Вікторе. Вітаю. Сідайте, будь ласка. Вікторе, знайомий з творчістю Кіри Муратової? Ну, звісно, знайомий, але я ще й знайомий з нею як з постаттю, як з особистістю, тому що це дуже важливо, коли режисер має що сказати. Тому що є режисери, знаєте, одного фільму якогось блокбастера, а є режисери епохи. Кіра Муратова саме така особистість. Ну, тим паче, що вона своєю історією доводить, що інколи, коли твої погляди не сходяться з тим, що пропонує тобі, ну, скажімо так, хтось зі сторони, то варто, мені здається, розвернутися і піти, щоб твої погляди не порушувалися. Скажіть, будь ласка, ви впроваджуєте безліч арт-проєктів, так? І чи є серед цих проєктів пов'язані з кіно? Слово «арт», воно досить модно. Зараз артом називають усе, від там, манікюру до архітектури, так і інше, урбаністики. Ну, взагалі, я займаюся культурними проєктами. Так. І от, окремо у сфері кіно у мене не було таких специфічних проєктів, але вони всі були про якісь рухи, про муві, про, ну, розумієте, про таку динаміку. Динаміку сценічну, шоу-динаміку, художню динаміку. Тобто можна про це зняти кіно. Скажіть, будь ласка, а який самий актуальний от той проєкт, який ви зараз найбільш всього зацікавлені розвинути, просунути у суспільстві? Розкажіть про найбільш болючі, можливо, найбільш актуальні, гострі питання, які ви зараз розглядаєте? Ну, завжди так буває, що самий цікавий, самий важливий проєкт – це останній проєкт, який ти робив, тому що він ще свіжий. Він на часі. Він ще не виріс, да, і не живе своїм дорослим життям. А місяць тому я проводив арт-резиденцію «Семантичний сюрреалізм» у просторі постмодернізму Славутича. Це таке місто, яке було збудовано як ремейк Прип'яті, да, для
працівників Чорнобильської атомної електростанції. Місто Славутич, 87-го року народження, наймолодше місто в Україні. І на сьогодні воно має певні проблеми, які пов'язані з тим, що ЧАЕС закрита, там ведуться певні роботи по консервації, а місто повинно якось знайти своє місце у цьому житті, в Україні, у світі. І на ньому є така печать Чорнобильської катастрофи, але там живуть досить освічені люди, веселі, здорові, 25 тисяч мешканців, яким потрібно якась реновація, ревіталізація цього міста. І тому зараз ведеться мова про те, щоб створити там постійну арт-резиденцію, щоб не тільки художники, але й, можливо, кінематографісти і інші представники креативних індустрій там були. І зробити це такою, знаєте, точкою на мапі України, а можливо, війти в десятку найвідвідуваніших міст України. А що саме планується там робити? Навчати дітей, розвивати молодь, можливо, що саме, які дії там будуть? Ну, для того, щоб навчати, треба вирішити, чому навчати, да? Тому що менеджменту і юриспруденції у нас там учать будь-де, у будь-якому селі, скажімо так. А, звісно, зараз є певний дефіцит кадрів у сфері культури, зокрема, у сфері реставрації пам'яток нерухомої спадщини, реставрації монументального мистецтва. Ми бачимо, як занепадають мозаїки, керамічні панно, які, можливо, створені під час Радянського Союзу. Але це є продукт художнього таланту і генію наших місцевих художників, керамістів, монументалістів, таке інше. І, на жаль, це все йде в історію, і тільки підказки наших закордонних колег кажуть про те, що це ж неймовірно, це такі речі, які повинні бути збережені, як, ну, взагалі-то унікальне культурне надбання. Ми так з одного арт-проекту перемістилися до іншого. Я тільки хотіла сказати. До сліпої декомунізації, знаю, що ви також займаєтесь цим питанням. Ну, це таке похідна назва «сліпа декомунізація». Звісно, це означає, що часто-густо знищують пам'ятки культури, мистецтва, архітектури, які мають на собі відбиток епохи. Ну, ті самі мозаїки, панно різноманітні, так? Так, так. Навіть я так скажу, що є книга «Совєт мозаїк», яку видавництво «Основи» випускало, і вона дуже-дуже там продається по всьому світу, зокрема у Китаї, тому що, ну, поціновуючи є цього мистецтва, а ми його занедбали, це всі там зупинки громадського транспорту по всій Україні, дається мозаїки, будинки культури, школи, таке інше, це просто неймовірно. А ми всі вважаємо, що це якийсь відбіток там більшовизму або совєтізму, там таке інше. Там... Але ж трапляється, коли дійсно мозаїка зроблена, ну просто зроблена під кальку, під купірку, і в принципі якоїсь там мистецької цінності вона в собі не несе. От як відрізнити, ну, дійсно, арт-об'єкт, який має на собі слід радянської спадщини, від просто ремонту в школі чи в лікарні? Ну, слухайте, є ж вічні біблейські сюжети. Да, є мати, є дитя, є якийсь герой, є антигерой, да, є якась стихія. Тобто є символічні якісь прояви візуальних образів, які нас підводять до того, а про що це взагалі? Про людину, про землю, про історію. Да? І там немає, принаймні, немає зірочки, да, яка була там на кокарді у радянській армії, або нема там чотирьох букв там, КПРС, або нема ще чогось. Ну, немає цього, да? А є провічне. От про ті мозаїки Івана Литовченка, які є у місті Прип'яті, Прип'ять – покинуте місто, і там вони є. І нещодавно ми були там з групою художників, мистецтвознавців, які просто захоплені дивилися, знаєте, як на ті єгипетські якісь там розписи, піраміди, таке інше. Бо це неймовірно. А в Прип'яті багато арт-об'єктів з Радянського Союзу? Ну, там збереглися, майже збереглися ці чотири мозаїки Івана Литовченка, і з'являється дуже багато стріт-арту, ну, це такі малюнки на будівлях, на парканах, які робляться саме зараз, коли різні молоді художники, там, Гамлета Зіньковського, я там знав, одну річ знав, вони просто туди потрапляють і залишають там свої сліди. До слова, Прип'ять зараз стала таким, напевно, хабом переосмислення для митців. От Микита Рубченко там писав симфонію «Арка» саме під
час близько до цієї арки, до саркофагу, тому що вона має якийсь там незвичайну акустику. Онука, у неї є цілий, напевно, альбом, присвячений цій темі, тому що Ната Жищенко, вона ж була дотична до цього, у неї батько-ліквідатор. І от ви кажете, що і зараз, в принципі, ви з художниками дуже часто туди їздите. Як гадаєте, чому так стається, що саме місто Прип'ять є таким якимось магнітом для митців сьогодні? Ну, взагалі, у людській історії, історії цивілізації, найбільші катастрофи – це є таким порталом до переосмислення. Людина входить до того, відчуває якийсь катарсис від емпатії до страждань, які відбувалися той чи інший період історії, до людей, які постраждали, і виносить це назовні в образах. Да? В нашій історії є декілька таких, на жаль, періодів катастрофічних, і один з них – це саме Чорнобильська аварія. Але я хочу сказати, що країна живе надалі, і повинна бути якась інша історія запуститися з зоною відчуження, Славутичем, з іншими містами, які знаходяться поблизу зони відчуження, тому що життя повинно тривати. Ми не можемо весь час продавати страждання і продавати катастрофу. Ми повинні щось з цим робити, створити могутній бренд, який фундується на безпеці, ядерній безпеці, тому що на сьогодні зусиллями МАГАТЕ і всіх інституцій, які там працюють міжнародні, над консервацією цього об'єкту, відпрацьовані найвищі стандарти безпеки ядерної, які є взірцем для всього світу. Тому що, якщо б не було катастрофи, не було б цього, розумієте, такого уваги не було б такої, і не відпрацьовувалися б технології. Тому є можливість перезапустити цю історію, і надати всьому людству якусь впевненість, якусь гарантію, що це можна подолати, з цим можна справитися. Там живуть люди, там радіаційний фон. До речі, у Славутичі він нижче, ніж на Хрещатику. Ну і тут, до слова, саме мистецькі проекти мають змогу дати розголос цій думці і темі. Пане Вікторе, а от як перезапустити, а як допомогти, от саме, наприклад, Прип'яті, так? І чи можна зробити там мистецький проект? Ні, саме у Прип'яті не можна, тому що там радіаційний фон, він досить високий, це недалеко від, це суто зона зараження, там ЧАЕС, вона 850 метрів від Прип'яті, туди ходили пішки, на роботу. Тому перебування у Прип'яті цілодобово неможливо, треба розуміти, от є Чорнобильська АЕС, є місто Прип'ять покинуте, є місто Чорнобиль, де знаходиться взагалі-то адміністративний центр керування зоною відчуження. Чорнобиль – це інше місто. Є місто Славутич, яке 45 кілометрів або 50 від Чорнобильської АЕС. І там живуть люди, і вони там можуть жити. І є ще декілька там населених пунктів. Тому туди можна приїхати ненадовго, поїхати там кудись у нормальне місце, переосмислити, перерефлексувати і зробити виставку, використати новітні технології, лазерні шоу, які зараз робляться на Дузі, здається, там було на днях таке шоу, мультимедійні виставки, фільми. І так, треба респектувати подвигу ліквідаторів, треба вшанувати пам'ять тих, хто пішов в життя з струменевою хворобою. І треба дати змогу іншим жити далі. От, до речі, про подвиги. Я знаю, що у вас є ще один арт-проект – це будинок Сікорського. Ви хотіли його реанімувати. Розкажіть цю історію, розкажіть, що там було? Ну, давайте відверто. І що є наразі? Давайте відверто. Не один я хотів його реанімувати. Уся історія незалежності України – це, можна сказати, історія реанімації будинку Сікорського. Тому що цей… Або хоча б залишити у спокої. Видатний киянин народився там 1889 року у Києві. А він там у 1912-му поїхав до Санкт-Петербургу працювати на заводі «Русобал», створив там літак «Ілля Муромець», прилітав до Києва в 2014 році, саме перед Першою світовою війною. А потім був вимушений поїхати за кордон, тому що ці революційні події, які відбувалися на теренах бувшої Російської імперії, вони загрожували його життю. Він був улюбленець Миколи ІІ,
взагалі-то монархіст і таке інше. І його талант розкрився в Америці, і всі здобутки новітнього часу, і в тому рахунку гелікоптер, який він 39-го року підняв у повітря, самотужки, сам, розумієте, 50 років людині. Вона одягає пальто, шляпу, сідає за штурвал своєї цієї табуреточки з винтиком і піднімає в повітря у 50 років сам, особисто. Ну, це такий і подвиг інженерний, і персональний подвиг. І оця людина там реалізувалася, а тут про неї згадують, коли треба вулицю Танкову переназвати на вулицю Сікорського, там амбасадор Сполучених Штатів знаходиться, або КПІ, де він вчився, не довчився надати ім'я Сікорського. Це ж привабливо, це ж бренд. А що ви зробили для його пам'яті, для його будинку? А наразі цей будинок знаходиться на балансі Міністерства оборони України, і ще здавив ДАВН, і під судовим арештом, і там якісь там позови, потяги, і ніхто нічого не може зробити. Мінкульту респектую, тому що Мінкульт надав статус пам'ятки місцевого значення, потім національного, але це нікого ні до чого не зобов'язує, розумієте? Нічого не можна робити, все під забороною суду. У нас багато в Києві таких пам'яток, наскільки я знаю. Приблизно багато, але я повинен сказати, що Сікорський один, розумієте? І це такий взірець для молоді, я кажу, це наш Стів Джобс і наш Білл Гейтс, який не закінчив коледжу, але став світовою постаттю, розумієте? І дивитися на людину, яка у дворі свого фамільного будинку в Альтанці створював якісь моделі гелікоптерів, літаків. Ну, а чим ще повинна надихатися наша молодь? Ну, чим? Ну, якимось там чемпіоном світу з баристи, або там бармен-шоу, або ще щось, да? Ну, так. А пане Вікторе, а які ще пам'ятки культури, ви знаєте, в нас знаходяться під арештом, там, в якомусь конфліктному положенні і в занедбаному стані? Багато в Києві саме таких? Ну, дивіться, це така історія, яка пов'язана з забудовою так званої буферної зони пам'яток ЮНЕСКО. Пам'ятки ЮНЕСКО, у нас Софія Київська, там Лавра, таке інше. І є певна буферна зона, яка то скорочується, то зменшується, то якісь виникають забудови, і це загрожує, тому що це перекриває підземні потоки, річки, там таке інше, вода йде в обхід, вимиває ґрунти, і потім з'являються тріщини на видному місці. Оце така глобальна загроза, коли не витримуються ні наші закони українські, там їх вимоги, ні міжнародні. ЮНЕСКО, таке інше. Що стосується окремих об'єктів, ну, дивіться, є розкопи на Поштовій площі. Нібито ясно, там квартал, середньовічний квартал Києва на Поштовій площі, який свідчить про те, що там була пристань, там жили люди, там якісь там майстри, щось там відбувалося. Можливо, це взагалі таке перехрестя, перепрошую за каламбур, перехрестя хрещення Русі, тому що в літописі сказано, що там ці ідоли, вони зверху там котилися до Дніпра і потім кудись там пливли до Видубичі, де видобили, а тут у річці Почайній хрестилися люди. Так от річка Почайна, можливо, там і впадала, і, можливо, там хрестилися кияни. Тобто це взагалі визначне місце, але там якимось чином почалося будівництво, почалося торгово-розважального центру, і до сих пір активісти там стоять, вони водять екскурсії, показують, що там розрито, ви заходите, бачите якісь там залишки у глинистих таких почвах, якісь залишки дерева, вам щось розповідають, а у всьому просторі є такі колони. І це не стародавні колони, а це новоділи. Це били такі сваї, щоб тримати весь торгівельний центр на собі. Це взагалі кричуща ситуація. Така ж сама ситуація з Гостинним двором, який був багато разів переданий з рук в руки, і на Контрактовій площі, ви бачите ці зіниці цих вікон, і взагалі чому не можна дати раду цьому об'єкту? Перевести туди музей історії Києва, наприклад. У нього дуже великі фонди, вони зберігаються на 4-5 поверсі Українського дому. Сам музей історії Києва у непризначеному для цього приміщенні на театральній станції метро Театральна Богдана Хмельницького 7. Йому не вистачає площі. Чому не перевести? Чому не зробити? Чому ми робимо скляні мости і не робимо собі культурне надбання? Так багато чому?
Питань ні, багато дивіться, чому, а коли будуть гроші, відповіді, невідомо. Це ж не тільки культура, це економіка. Хто приїде з-за кордону зробити селфі на скляному мості, де тріскається скло? А приїхати на визначну пам'ятку міжнародного значення? Ну, це ж інша справа. До Києва іноземці, вони за цим і їдуть. Вони кажуть, покажи мені золоті ворота, покажи мені те, покажи все. А що, на міст скляний вести? А які, на вашу думку, треба б робити кроки зараз, аби покращити ситуацію? Степ-степ-бай-степ. Один, два, три. Там перше, можливо, там, активізувати громадську думку. Друге, підняти журналістів. Третє, там, передивитися законодавчу базу. Дивіться, я дуже вдячний журналістам, тому що за три роки, коли я займаюся будинком Сікорського, я дав безліч інтерв'ю з цього приводу, де журналісти роблять свою справу. Так, вони привертають увагу. А спеціалісти, професіонали, активісти теж звертають на це увагу, і вони нібито готові надавати експертизу, розробки, там, історичні довідки, так і інше. Але у нас немає відповідальності по закону, у нас немає жорстких якихось дій з боку влади, які можна застосувати до порушників. Пробачте, а які саме ці жорсткі дії мають бути, як, от, на вашу думку? Ну, дивіться, якщо пам'ятка історії, архітектури або культури знаходиться у приватній власності, і вона не є реставрованою, реконструйованою, ну, доведеною до ладу, да, її просто треба по суду відчужувати. Це перше. По-друге, якщо це якась установа державна, і вона не дбає за цю будівлю, повинні бути накладені дуже жорсткі штрафи на керівника. Наразі укладання договору про охорону пам'ятки є нібито обов'язковим, але за його неукладання майже нічого не світить, як то кажуть, да, порушнику. А порушники хто? Це люди, які приходять на держслужбу, і вони не відповідають за те, що відбувалося 50 років до того, да, а через рік вони вже підуть, тому що у нас влада зміниться у Києві, а це державна установа. Тобто воно нема тяглості відповідальності, розумієте, щоб людина, ну, відповідала і за тих, хто був до неї, і за тих, хто буде після неї. Тому, звичайно, дуже жорсткі міри. Потім треба давати можливість людям з грошима одержувати у свою власність ці об'єкти при умові їх реставрації, збереження, доведення до ладу. Тому що на сьогодні закон такий, що якщо це пам'ятка, то її просто не можна чіпати, і вона просто руйнується, і все. Ну, ніхто не може картини чіпати. Ж купують, так, реставрують потім, в принципі, так? Ну, з музеїв не можна, якщо вже попало до музейного фонду. Так, але приватні колекції існують. Так, приватні колекції. Так, друзі, так, на сьогодні такий надзвичайно ефір вийшов, я б сказала, навіть гострий трошки, такий гостренький. Ми так колемо в ті питання, які... Зауважте, без прізвища. Без жодного прізвища. Колемо в ті питання, які варто піднімати на трошки таких вищих рівнях. Але, все ж таки, пане Вікторе, які арт-об'єкти, можливо, вам вдалося врятувати? Що, де вам вдалося перемогти? Чим ви можете от пишатися і розказати, що я це відстояв, ми це зробили? Ви знали? Що таке питання треба задати? Так, я пишаюся тим, що ми відстояли горельєфи на фасаді Українського дому. Це все було зроблено Валентином Борисенком. Це двічі ректор. Один раз ректор Львівської академії мистецтв, а другий раз ректор Національної академії образотворчого мистецтва Наома, да, у Києві. Да? І взагалі його донька Лідія Борисенка, дуже така шанована майстриня, онук Микола Назар Білик, який скульптор, його досить знають не тільки у нас, на Сотбіс продається, так і інше. І там ми познайомилися з ними. І виявляється, що це взагалі ну, національне надбання, тому що таких горельєфів ну, майже немає ніде. Да? А люди просто поставили драбинку і почали це опиляти, тому що ну, День Незалежності через тиждень, да? А тут якась совєтська агітація. А це не совєтська агітація, це історія українського народу. Розумієте, який так, там... Наша спільна історія. Так, щось відстоював там від буржуїв-експлуататорів, щось там кудись йшов, там з німців воював, або з поляками, або з чеською. Тобто це все розвернута історія на українському домі. І там нема агітації за совєтську власть. Там є страждання, там є перемоги, там є гуртування, таке інше. І ми відстояли зараз, і тоді його все заклеїли банером під прапор державний. Зараз воно так і є збережено. Але оця надпилена щілина прямо по крайній постаті, де художник зобразив себе, вона є до сьогодні. Але ми зберегли це. А які є у вас плани на наступні перемоги? Найближчі?
Я дуже хочу, щоб відродилися спеціальність реставратора, художника по вітражам, по мозаїкам, по керамічним панно і металевим панно, і щоб ми почали облаштовувати наше довкілля, яке є досить гармонійним, досить високохудожним, але занедбаним, занехаяним на цій хвилі боротьби усіх з усіма. Оце я дуже хочу. Можливо, це все станеться в межах міста університету Славутич. Пане Вікторе, ми будемо вас іще чекати в наших наступних ефірах. Ми вам дуже дякуємо, а особливо я дуже люблю вітражі. Я б навіть зробила таку рубрику, так, поділки, так, вивчання вітражів, вивчання мозаїки. І ми зробимо, можливо, це навіть в нашій студії. Слідкуйте за нашими ефірами, друзі. Можливо, ми це зробимо. Приїдете з міста університету Славутич. Так. Зробимо наступну історичну культурну пам'ятку. А сьогодні з нами був Віктор Гріза. Ми дуже вам дякуємо. І я дякую. Мене сьогодні так надихнув наш гість, що я просто зараз ладен бігти і вносити свій вклад в мистецтво, в історію. Клас! Скажімо. Коли почнеш творити, я прийду на твій перформанс. Давай тільки навесні, добре? Бо зараз кажуть, що там віруси усілякі ходять, імунітет слабше, таке. Краще вдома посидіти. Женю, не хвилюйся. До студії нашої програми ми запросили спеціального гостя, лікаря, який пояснить, як вести такий спосіб життя, аби не захворіти, аби завжди залишатися бадьорим і здоровим. А поки що подивіться сюжет, який спосіб зміцнення імунітету вигадали в Америці. Таким незвичайним способом Клер Келлі зливається з природою. Вона сертифікований гід із купання в лісі. Творці методики стверджують, що завдяки зануренню в природу можна поліпшити здоров'я і внутрішній стан. Ми тут частково тому, що нерідко в повсякденному житті відчуваємо, що природа – це щось окреме від нас. Але насправді ми завжди були частиною природи. Зародилася ця методика у 80-х роках у Японії, потім поширилася в інші країни. Ця група із 16 осіб споглядає природу в Національному дендрарії у Вашингтоні. Такий спосіб оздоровлення відрізняється від пробіжок чи прогулянок у лісі. Келлі каже, що тут головне – очиститися від негативних думок, зосередитися на диханні й вітрі, а також запахах і звуках природи. Ефективність лісової терапії відчула на собі Лінда, одна з учасниць програми. Вона каже, що впоратися з негативними емоціями їй допомогла медитація під деревом. Якось сиділа на нашому місці і подумала, чому для мене відпочинок – це погано. І збагнула, що не вмію робити паузи. Постійно перемикаюся з однієї справи на іншу, а коли просто зупинилася, то потекли сльози, проявилися емоції. Я постаралася розчинитися в лісі, дозволила йому мене обійняти. Дослідження показують, що найпростіше перебування на природі відчутно поліпшує здоров'я, знижує рівень стресу і занепокоєння і зміцнює імунітет. Ну що ж, друзі, слідкувати за своїм здоров'ям варто не лише зранку, а і весь день, завжди, постійно. Тому до нашої постійної рубрики «Здоров'я» сьогодні ми запросили лікаря Сороку Івана Миколайовича, президента Українського медичного клубу, заслуженого працівника охорони здоров'я України. Іван Миколайович, поговоримо про актуальне. Доброго дня, дуже раді бачити. Вітаємо пане вас. Іване, ми під галстук вам, під кроватку підібрали сьогодні крісло. Дякую. Тому запрошуємо. Дякую. Дякую і бажаю всім здоров'я. Ну, то головне побажання правильно одразу, знаєте, в яблучко потрапило. Як я сказала, актуальне на сьогоднішній день. У нас є сьогодні пару питань. Ну, про перше, про останні чутки, плітки і так далі, тому подібне. Знаєте, щоб крапки там на диру ставити. Ну, і по-друге, так же ставиться, що осінь час, коли всі якось щось починають хворіти постійно, на різні хвороби. Так от, із останнього, напевно, що всіх хвилює, так це от ті випадки зафіксованої дифтерії, так, в Україні. Проясніть, будь ласка, взагалі ситуацію, що відбувається, тому що різні джерела пишуть щось по-різному, якщо відкрити Фейсбук, то взагалі можна йти собі, не знаю, там, в бункер замуровуватися якийсь. То що відбувається з дифтерією і як убезпечити себе від того, щоб захворіти на цю хворобу? Дякую. Ну, в Україні є декілька спалахів дифтерії. Спалахи – це поодинокі випадки. Це не епідемія, тому я хочу
загалом заспокоїти суспільство, що катастрофи немає, закриватися, зачинятися і ховатися не потрібно. Але ж треба дійсно дбати про своє здоров'я і убезпечувати себе і своїх близьких від різних хвороб, в тому числі і інфекційних. І до небезпечних інфекційних хвороб належить дифтерія. Це бактеріальна інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто людина може їхати у громадському транспорті, хтось чихнув або кашлянув, ну, не дай Боже, і... Ну так, можна захворіти і грипом, можна захворіти і іншими інфекціями також. Якщо ми говоримо безпосередньо про дифтерію, також і шляхом контактним, коли бактерія через руки буде попадати на слизову оболонку або буде попадати на шкіру, то також можливі і прояви цієї хвороби і захворювання. Так, а от одразу хочу запитати, як забезпечити, як себе убезпечити? Чи допоможе мити руки? Знаєте, як от нас в школі завжди вчили після контакту з кимось? Марлева пов'язка допоможе, якщо їздити в транспорті з нею? Безумовно. Перший елемент профілактики, активної профілактики – це вакцинація. Вакцини всі необхідні кількості є. І для дорослих маємо розуміти, що якщо б була вакцинація 10 років тому, то треба цю вакцинацію повторити. Це перше. Що стосується всіх гігієнічних норм і засобів, це тільки плюс. Це вологе прибирання, це миття рук, це бар'єрне забезпечення, тобто маски і респіратори в тій ситуації, коли поруч знаходиться хворий, який виділяє бактерію або вірус, будуть доречними. А яка симптоматика взагалі хвороби? І як зрозуміти, що поряд є людина хвора на дифтерію? Це дуже складне питання, і формат телевізійної програми не дозволить нам все показати. Але часто буває так, що це повторює симптоматику простого захворювання. Часто буває так, що симптоми будуть доволі прості, це може бути охриплість, осиплість голосу, це може бути певний набряк шийних лімфатичних вузлів або набряк шиї, це може бути, знову ж таки, гнусавість голосу, це може бути кашель, це може бути невеликий помірний біль в області горла. Ну, як я розумію, небезпека в тому і складається, що можна переплутати звичайну ангіну, грип, застуду із дифтерією. Це так чи ні? Так, ну для того існує прийом лікаря, прийом сімейного лікаря, який може поставити клінічно діагноз. А важко діагностувати взагалі дифтерію? Ні, принципово ні. Ні, так? Тобто треба все ж таки звертатись до сімейного лікаря. Сімейний лікар, отоларинголог – це ті люди, які досвідчені, можуть убезпечити і допомогти. В будь-якому разі, на сьогоднішній момент основний метод профілактики, про який я хотів би сказати, це безперечно, це вакцинація. Вона безпечна, і дифтерія відноситься до контрольованих інфекцій, і якщо імунітет загальний в популяції високий, тобто велика кількість вакцинованих людей, то і боятися нічого. Пане Іване, а розкажіть, будь ласка, як сьогодні проходить процес вакцинації взагалі в державних медичних закладах? І яка процедура для того, щоб звичайна людина прийшла і вакцинувалася? Дякую за запитання. Справа в тім, що існує календар щеплень, існує державна програма вакцинації і є вакцини, якими можна вакцинуватися самостійно, тобто які не є обов'язковими. Тобто для загального населення, наприклад, вакцинація проти грипу не є обов'язковою, це приватна справа кожної людини. Вакцинуються від грипу, наприклад, тільки декретовані категорії. Там це медичні працівники, військовослужбовці, люди, які там на транспорті працюють, в закладах освіти. Що стосується вакцинації від дифтерії. Вакцина є в Україні, вакцина якісна, вона комплексна.
вона допомагає лікувати, забезпечити профілактику і убезпечити від декількох хвороб. З початку життя декілька разів дитина вакцинується, ну і потім вже після досягнення дорослого віку треба проводити вакцинацію кожні 10 років. Якщо людина пам'ятає, що була вакцинація проти дифтерії, і пройшло 10 років, можна без будь-якого аналізу зробити собі ще раз одне щеплення. Якщо людина в чомусь сумнівається, то треба зробити лабораторне обстеження і визначити антитіла до дифтерійного токсину. І якщо він присутній в недостатній кількості, антитіла до них, то треба вакцинуватися також. А скажіть, будь ласка, а хто є в групах ризику? Діти, можливо, пенсіонери або всі взагалі без винятку? Чим більше контакту, тим більше шансів отримати хворобу. Але ж, знову ж таки, діти на сьогоднішній момент являються у нас контингентом найбільш захищеним, тому що практично більша частина дітей у нас вакцинована. І вони є захищеними. Так що, якщо навіть і виникне якась інфекція, то вона пройде в якій формі і буде не мати таких побічних наслідків, ефектів, як людина, яка не є вакцинованою. Пане Іване, от таке цікаве питання. От зараз поодинокі випадки там спалахи дифтерії. То була історія, на кір хворіло багато людей, в принципі. На кір і продовжує хворіти багато людей. Знову ж таки, це вади вакцинальної політики. І якщо ми будемо розуміти, що вакцина – це шанс уберегти своє здоров'я, зверніться до свого сімейного лікаря, вакцинуйтеся і своїм власним прикладом покажіть, що ви опікуєтеся і про своє власне особисте здоров'я, і про суспільне здоров'я. Зазвичай дуже частою причиною, яку називають там батьки, чому вони не вакцинують своїх дітей, або ж чому не вакцинуються люди, мовляв, низька якість вакцини, і не знаємо, що там взагалі закуповують. Скажіть, будь ласка, як у нас проходить процес закупівлі вакцини, і якими вакцинами зазвичай користуються? Це державні програми. Загалом треба відверто сказати, що маємо якісні вакцини різних виробників, вони кваліфіковані і перекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони проходять контролі в Державному експертному центрі Міністерства охорони здоров'я, їх випускає на ринок Державна служба лікарських засобів, виробів медичного призначення, контролю за наркотиками. Якщо всі необхідні моменти дотримання в транспортуванні, зберіганні, в застосуванні, то ризик побічних ефектів мінімальний. Я б дослухався до цієї поради, в принципі, і радив би всім абсолютно дослухатись до цієї поради, тому що лише разом, концентруючись на якійсь темі, суспільство може вивести все зі знаком «плюс». Так. Пане Іване, і чи є у вас свій власний рецепт ранкового настрою, хочу запитати, тому що програма в нас ранкова, і от хочеться трошки позитиву. Мій рецепт – це вміння жити в реаліях сьогоднішнього дня, вміти радіти близьким, рідним, радіти природі, радіти можливості жити. Це перше. По-друге, це, безумовно, фізичне навантаження, активні руханки, спорт. От я є двічі чемпіоном світу з футболу серед лікарів. Та ви що? Дуже цікава тема. Я впевнена, що ми поговоримо про неї наступного разу у нашій рубриці «Здоров'я». Це були поради здорового способу життя та гарного настрою від Івана Сороки, президента Українського медичного клубу та заслуженого працівника охорони здоров'я України. А у нас є ще одна порада. Ну, точніше, не порада, а спосіб, як підняти абсолютно всім настрій. І дітям, і собі, і дружині, і бабусі, і дідусі. Треба просто подивитися файний мультик зранку. І тоді посмішка сама навертається на вуста. Знаєш, дивлюся мультики, що я подумав. От класно було в дитинстві все ж таки. От ніяких зобов'язань, ніяких обмежень. Можна було бігати, кричати, радіти життю. А зараз все. Правила етикету, обов'язки на роботу. І, ну, принаймні, в ранньому дитинстві було класно.
Цілком згодна. Особливо про етикет. Там не стань, тут не сядь, оце прийми правильну позу. Я пригадую фільм з моєю улюбленою акторкою Одрі Хепберн. «Моя прекрасна леді» називався фільм. До речі, геніальний. Подивіться на вихідних. Так там її вчили правильно поводитися. Це так цікаво, але досить складно. Ну, нічого складного насправді в тому немає, тому що нам це доводить наша колега Юлія Стрішкіна, яка зможе легко і доступно пояснити вам правильно етикету. Якщо вам це цікаво, уважніше дивіться наступний сюжет. Вітаємо глядачів телеканалу «Київська Русь». В ефірі рубрика «Повсякденний етикет», у якій ми з вами будемо навчатися бути ввічливими та робити наше життя кращим. А допомагати у цьому мені буде етикет-коуч, ідеолог та засновник «Лейдімі Академі» Юлія Савчук. Вітаю, Юлія! І сьогодні ми будемо говорити про вхід та вихід з автомобілю. Якщо ми говоримо про правила етикету посадки та виходу із авто, то існує норма, коли чоловік відкриває жінці двері, оскільки в ієрархії світського етикету він знаходиться нижче за жінку. Якщо говорити про елегантні правила посадки та виходу із авто, слід пам'ятати, що спочатку ви сідаєте у салон, а потім забираєте ноги. Якщо ви виходите із автомобіля, то спочатку ви виставляєте ноги, а потім встаєте. Юлія, раніше було заведено, що коли жінка виходить з карети, чоловік подає їй руку, щоб вона могла спертися на неї. А чи правда, що у наші часи, у сьогоденні, це вже не так актуально? Навіть якщо деякі люди вважають, що це правило зараз не актуальне, але це завжди буде жінці приємно. Правда, що в авто місця поділяються на більш та менш почесні? Так, це є правда, і самим пріоритетнішим є місце по діагоналі від водія. Друге за почесністю є місце поряд, і найменш почесне – це місце біля водія. Його займає, як правило, перекладач або супроводжуюча людина. Наскільки я знаю, поправте, якщо я помиляюсь, людина, яка сидить на найбільш почесному місці, яке зараз ви займаєте, вона першою сідає у автомобіль та першою виходить. Чи не так? Якщо ми будемо керуватися логікою, то вона сідає після того, як їй відкриють двері, а виходить після цього. До речі, найбезпечніше місце вважається місце за водієм. Це вважається найпочеснішим, це найбезпечнішим, а місце спереду займає перекладач або супроводжуюча людина. Тепер ми все про це знаємо. Дякую тобі, Юлю, за таку чудову рубрику. Одразу потягнуло до красивого і вишуканого. От як роботи нашої наступної гості. Сьогодні у ранковому настрої член Національної спілки художників України, скульптор, художниця Ірина Ваштак-Остроменська. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Ірино. Запрошуємо. У вас є свій рецепт ранкового настрою? Як прокинутися із натхненням? Прокинутися із натхненням. Прокинутися. І подумати, що ти будеш робити далі. Ну, я так планую роботу. Робота понад усе. Де там натхнення прийде, так же, коли, ну, якщо... На самом деле, да, це какой-то основной смысл жизни, это работа для художника, это правда. Ірино, насправді, знаємо, що зараз є виставка, так, в Домі художника. В Домі художника, в галереї майстерня, зараз іде виставка Володимир Виштак та Ірина Остроменська, живопис. Ну, я такий художник, який працює і в живописі, і в графіці, і в скульптурі. Мабуть, що більш знана як скульптор. Хоча дуже багато у мене акварелей по Києву, по Венеції. Я виставлялась дуже успішно з ними. А по образованню я художник книжної графіки. І, в общем-то, спеціалізувалась як художник дитячої книжки. Дуже багато працювала в видавництві «Веселка». И, соответственно, вся эта ситуация, которая происходит у меня в скульптуре, она очень сильно, видимо, связана с вот этой детской темой и с тем, что я достаточно долго еще занималась плакатом. Плакатом театральным и плакатом цирковым. И вот вся эта образность, которая есть, опять-таки, в моей скульптуре, она явно перешагнула все эти рамки плаката, книжки и слилась в каком-то едином новом симбиозе. А помните еще книги, которые вы иллюстрировали? Якщо це «Веселка», точно можна знайти ще ці книги? Так, без сумнення. Саме популярна була
под грибом Шутею, это маленькая книжка «Гриб». И вообще там очень интересная ситуация. Она потом вот действительно выявила связь со скульптурой, потому что я работала в книжке «Игрушки». Угу. Книжка «Игрушка» — это была такая книжка, которая заранее была вырублена в форме какого-то предмета. Там я пам'ятаю. Лисичка. В мене в дитинстві була така книжка «Іграшка». І не одна, здається, там теремок, грибок. Про грибок це може бути і мій. А скажіть, будь ласка, як підбирала взагалі роботи для виставки? Чи є якась, можливо, тема наскрізна, яка пов'язує? Чи ви поділили все це на якісь зони тематичні? Ну, я дуже люблю виставлятися з мужем. Є ще своєобразна специфіка просто виставочного пространства, коли на стінах висить живопись, і є можливість поставити скульптуру. Да? І от це совміщення, коли ти можеш посмотреть объемные вещи и живопись на стенах. И поэтому живопись мужа и моя скульптура и была тема, которую я как бы делала достаточно долго, там, в течение года. Что, это ваша работа, чи человек? Это моя работа, нет, это моя работа. Я пишу акварели, я такой мастер классичной акварели. И, ну, известно, что я пишу Киев, известно, что я пишу Венецию. Так сказалась судьба, что моя донька живет в Италии. И досить багато я там буваю. И на самом деле это даже не с этим связано. Один раз побывал в Венеции, любой художник не может остановиться, потому что это колоссальная, фантастическая возможность просто решения каких-то пластических задач. Это узкие улицы, свет, который отбивается в воде, в окнах. Вот саме зараз я хочу показать нашим глядачам картину Венеция. Это Венеция, да, это Венеция. Написали. Ну, такая... опять-таки, вода, Венеция, этот цвет отраженный, это то, где нельзя абсолютно остановиться и не дуже писать. Дуже атмосферно, дуже. Чи є вікна, є світло, яке неприродне, і ви... Ну, вообще, это суть импрессионизма, скажем так. Вся эта программа, она прорабатывалась импрессионистами, как французскими, так и украинскими. То, что я делаю в скульптуре, оно и сюрреалистично, и символично, и все равно это узнаваемые образы, это не абстрактные как бы решения. Вот я хочу зараз попросить також вывести на экран одну из ваших скульптур. Це, можливо, те, про що ви кажете, так? Там да, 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 это такой образ мальчика, который сидит на шаре, и у него на голове, типа, такая голубятня, да, на самом деле это как бы решение, шар это может быть символически вот просчитывается как образ Земли или Вселенной. Вот этот момент этих голубей, это совершенно конкретное увлечение голубями или некое ощущение мира и вот этого. Потом это мир верхний, мир нижний. Тут прочитываете и прочитываете, каждый прочитывает в ту силу возможностей своего образования, своих каких-то бэкграундов. Для вас скульптура и картина – это не что-то такое абстрактное. Мовляв, вот я надихнулась, пішла, буду малювати. Это все ж таки процесс какого-то рабочего, напевно, материала. На самом деле... Вы подбираете какие-то символы, я вас слушаю, вы подбираете світло, вы подбираете тени и будуете все это как... Художник – это, точнее, то, что он делает, это отражение того, что он есть. Да? Ну вот я такой человек. Mm-hmm. Мы рефлексируем на мир, и вот таким образом я как бы его пропускаю через себя, выдаю вот некие такие образы. Да? Они все равно имеют одну какую-то линию, они имеют одно настроение. Mm-hmm. И это все настроение – это я. Я как человек, да, без сомнения. Я знаю, що ви ще пишете плакати, розробляєте, я хочу показати зараз. Так, да, плакати – це частина теж моєї житті, достатньо как бы, інтересна, успішна, тому що там велике кількість премій. Но треба сказати совершенно чітко, що це період ще українсько-совєтського плаката. Совєтський плакат умер вместе з Совєтським Союзом. Сейчас есть плакат, но как бы ситуация вся изменилась, потому что плакат – это рекламная часть, и поскольку реклама сейчас все перешла в основном на видеоряд, на большие бигборды, решений вот таких художественных очень мало, поэтому плакат как таковой сейчас во всем мире претерпевает определенные трансформации. А то, что вы сейчас показываете, это классика еще плаката, плакатных образов. Я лет 7 работала в плакате, я вообще член плакатной секции Союза художников. У нас прекрасные коллеги, прекрасная секция. Но ситуация, еще раз говорю, с плакатом, она претерпевает определенные трансформации уже достаточно давно. Перешла, у меня была целая серия в скульптуре, связанная с цирком. И вот, как бы, понятна, по крайней мере, связь. А чему цирк? Цирк – это же часть, что такое шут, что такое, как бы, цирк. Это же форма жизни, только, как бы, или поданная саркастически, или в мягком варианте шутки. Тут мы бачимо, это шут, скоморох. Да,
это у меня была целая серия с ручками, там этих было, по-моему, 7 или 8 ручек в разной интерпретации. Они становились или живыми вот этими людьми, или вот это конкретная ситуация, потому что это реально надеть себе на палец и типа показывать этого Петрушку. Цедалькар, кукловод, так называется? Да, да, да. Но если видите, там есть какой-то момент такой все-таки вот из прочтения символического, когда эта рука разрывается. То есть, видимо, что это не настоящая рука, что вот начинаются какие-то уже прочтения, да. Там я там бачу гудзики. Да, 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 да. Но это уже просто вот эта часть, то есть не конкретики, а все-таки какого-то образа достаточно ярко представлено. Ну, прочитывается, опять-таки, каждый прочитывает как может. Как. Я даже не даю своих рецептов, что это конкретно. Я делаю, а у вас уже есть возможность для интерпретации. Тобто ви не чекаєте на якусь конкретну, так, рефлексію глядача? Но так и не бывает. В этом же суть искусства. Это основная как бы его притягательность. И, в общем-то, может быть, одно из основных каких-то моментов, когда автор выдает нечто, и зритель продуцирует совершенно другое прочтение. Второй зритель в силу своего, опять-таки, бэкграунда, продуцирует третье, 25-е и так далее. Не надо прочитывать то, что дает автор. Это не нужно. И вот этот момент сотворчества, который возникает, это, собственно, и суть нашего постижения искусства. Потому кому-то и хочется иметь эту работу, потому что он прочитал это по-своему и прочувствовал по-своему, и захотел как бы вот лишний раз еще, а сколько возможностей там увидеть эту работу утром, днем, вечером, в другом настроении и прочитать ее иначе. Да? А вы никогда не думали, что могли быть кем-нибудь, але не художником, не скульптором? Конечно, можно быть кем угодно, художники вообще. На самом деле, похвалю себя, но хорошие художники, они всегда философы. Это лучшее их проявление. Как бы, потому что на самом деле, то, что мы делаем, мы рефлексируем на окружающий мир просто посредством образа, ну, объекта. Вот и все. И хочется ведь делать то, чего немного, то, чего практически нет. И вот могу честно сказать, что на Украине это материал редкий. Если кто-то работает, то скажите мне эту фамилию. Я сподіваюся, що кияни зможуть побачити цю виставку у майбутньому, коли вона буде. Нагадую, що діюча виставка так відбувається у домі художника пані Ірини. По яким дням можна туди піти і скільки триватиме вона? Кроме понедельника, вторника, ще неділя ця виставка йде, то до наступної п'ятниці приглашаємо, тому що вона вже як би почалася. И длится какое-то время. Приглашаем, приходите с 12 до 6, галерея «Майстерня», Центральный дом художника. Все, друзья, покваптеся, аби встигнути побачити неймовірні роботи. Приходьте. Дякуємо вам за натхнення. Ірина Вештак-Остроменська сьогодні в ранковому настрої. Скульптор, художник. Було дуже приємно. Навзаєм. Навзаєм. Дякуємо вам. Якщо ви раптом пропустили те, про що ми сьогодні тут говорили, то є у нас унікальний рецепт, як надолужити. Просто лишень підпишіться на наші соціальні мережі. YouTube, Facebook, Telegram, Instagram і Twitter. Обов'язково. Підписатися, дзвіночок і дивіться відео, коментуйте. Будемо реагувати на ваші коментарі і відписувати вам залюбки. Надзвичайно насичений день, 5 листопада. По-іншому і не скажеш, тому що сьогодні і питання здоров'я, і визначні дати, і визначні постаті були в нашій програмі. Ну, а на цьому маємо прощатися. Сьогодні з вами були Катерина Іванова та Євген Барков. Бережіть себе та будьте здорові. Зустрінемося завтра у тому самому настрої, на тому самому каналі, у той самий час.